Справжній відстріл дітей вчора відкрили з маєтку, розташованого в селищі Козин, поблизу Конче-Заспи. Діти віком від 8 до 12 років бавилися у воді на озері Криве, яке знаходиться, до речі, на відстані 800 метрів від будинку президента втікача Януковича. Коли малеча спробувала перепливти на інший бік озера, аби пострибати з містка у воду, по них без жодного попередження був відкритий вогонь. Стріляли з дробовика. Одну дитину 12 років було поранено. Її забрала швидка. За попередньою інформацією, стріляв один з охоронців садиби. Зараз виділяється це все слідським путем. Допрошуються люди, хто там був, хто там не був і так далі. Собственник буде фактично допрошений також. Ответственность должен нести тот, кто стрелял ребенка. Ну, давал кто-то указание стрелять, значит, тогда и тот, кто давал указание стрелять. Что взял дело на личный контроль. Ділянка, з території якої, ймовірно, велася стрілянина, зареєстрована на Георгія Івановича Мазурова. Відповідна інформація міститься в земельному кадастрі. Георгій Мазуров при Януковичі займав пост заступника гендиректора Держкомпанії з експорту та імпорту продукції і послуг військового та спеціального призначення «Укрспецекспорт». Та був заступником Дмитра Саламатіна, скандально відомого екс-міністра оборони України. Батьки дітей обурені, бо навіть якщо б діти потрапили на приватну територію, це не дає права відкривати вогонь, а тут взагалі, місце для суспільного відпочинку. Ось що написала у соцмережі мати одного з хлопців. Сьогодні в 11 утра в нашем дачном спокойном уголке в селе Козин, улица Луговая, мой сын с друзьями, дети 8-12 лет, радостно купаясь в озере, получили расстрел дробью. По ним велась прицельная стрельба. Одному прострелили попу, двое других, включая сына, чудом уцелели. Пули пролетели рядом с шеей и грудной клеткой. Дети в шоке, родители в ужасе, милиция пока пишет бумаги. Озеро большое, когда-то было общее, но пришли золотые граждане. Из общественного остался только наш небольшой пляжик в нашем кооперативе, который мы всячески холим и лелеем. Синові Олександра Павлушкіна пощастило найменше, його дитину було поранено зараз, стан дитини вже задовільний. Вчора він був дуже сильно іспуганий тим всім, а сьогодні, ну, більш-менш вже успокоїли його. Я сьогодні спілкувався з прокуратурою Обухова, з міліцією Обухова спілкувався і спілкувався з Антоном Геращенко. Він сказав, що ще це під свій контроль бере. За фактом події відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження. Чи доведуть справу до кінця – покаже час.